Середа, 29 січня на календарях. Про події в краї в цей день розкажуть журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працює Мар'яна Лошак, Наталя Булеця. Доброго дня. Всі рішення Народної ради Закарпаття нелегітимні. Закарпатський окружний адміністративний суд за зверненням обласної прокуратури заборонив публікувати рішення Закарпатської обласної ради про створення нового органу влади. Отож, новостворена Народна рада поки що нелегітимна. А всі її рішення не мають юридичної сили, повідомили обласній прокуратурі. Чи зможе Народна рада стати юридично працюючим органом, має вирішити суд. Але остаточного рішення ще нема. Судом 28.01 цього року задоволено клопотання заступника прокурора Закарпатської області у його позові про визнання протиправними дій Закарпатської обласної ради щодо голосування 28.01.14, тобто цього року. Таким чином можна зробити висновок про те, що адміністративні справи, щойно згадані, по суті не розглядались. Розглядались тільки в частині клопотань щодо забезпечення адміністративних позовів. Мова йде про те, що прокуратура здійснює нагляд за законністю. От тому це, власне, є позов прокуратури Закарпатської області, заступника прокурора області. Ужгородський Євромайдан продовжує перебувати на площі Народній, однак чисельність його активних учасників невелика. У наметовому містечку діє польова кухня та місця для обігріву мітингувальників, які чергують цілодобово. Як розповідають постійні учасники Майдану, згортати діяльність містечка вони наміру не мають і залишатимуться на Народній безстроково. Наразі там перебуває кілька десятків людей. Вночі нам багато людей не потрібно. Днем скільки збереться, стільки це вже залежить від громадянської позиції наших ужгородців і тих, хто в області проживають, які вони байдужі, не байдужі, і що вони хочуть висловити і тому подібне. А для ночі ми лишаємо стільки, скільки необхідно, дивимося, моніторуємо обстановку, чи так звані ці тітушки гуртуються, не гуртуються, відслідковуємо це, відстежимо і на підступах до цих наших барикад. Ужгородець, котрий оголосив голодування на площі Народній, потрапив до лікарні. 35-річного активіста через погане самопочуття друзі у вівторок увечері привезли до медичного закладу. Чоловік розповів лікарям, що перед цим не їв 2 дні. Фахівці провели необхідну діагностику стану здоров'я пацієнта і виписали його з лікарні. Вчора в 19:40 вечором його доставили в наш приймальне відділення нашої лікарні, його друзі. Йому зробили всі обстеження, включаючи комп'ютерну томографію, ввели йому внутрішньовенну ін'єкцію з інфузією глюкози, бо в нього сахар був 3,2. Запропонували госпіталізацію, але він відказався. Була родина і забрали його додому. На площу Народну чоловік не повертався. Активісти Ужгородського Євромайдану повідомили, що їм невідомо, чи продовжить він свою акцію протесту голодуванням. $490 мільйонів Ужгород заробить цього року і стільки ж витратить. Такі цифри озвучили під час розгляду проекту бюджету на засіданні міського виконкому. Остаточно його затвердять на черговій сесії Ужгородської міської ради. Згідно з документом, для збалансування бюджету необхідно збільшити його дохідну частину на понад $20 мільйонів. Інакше з міської скарбниці неможливо буде покрити всі видатки. Спеціалісти вже розглядають декілька шляхів покриття дефіциту бюджету. $2 мільйони ми плануємо направити цільового фонду, який у нас уже на сьогоднішній день є на залишках на рахунку станом на 1 січня. Однак нам потрібно буде окреме рішення сесії, щоб направити такі кошти на фінансування загального фонду. Наступні кроки – це вжиття заходів щодо погашення дебіторської заборгованості або недоїмки платежів до міського бюджету, яка є на сьогоднішній день більше 2 мільйонів, в тому числі і по нашим комунальним підприємствам, та перегляд наших доходів стосовно орендної плати за землю чи за комунальні приміщення, які в нас є.
Державну компенсацію за дорогий газ можна отримати, не виходячи з дому. У зимовий опалювальний період найбільша стаття витрат у родині – саме газ. Оформивши ж субсидію, можна звести до мінімуму і оплачувати лише половину вартості. Щоправда, субсидія надається сім'ї, якщо оплата за комунальні послуги перевищує 10 або 15% від загального доходу. Таких у сезоні 2013-2014 на Закарпатті – 14 тисяч. Пані Наталія вже 4 роки на пенсії. Разом із чоловіком, теж пенсіонером, живуть у приватному будинку. Взимку на обігрів 107 квадратних метрів житлової площі витрачають майже 1000 кубометрів газу. Якби не субсидія, то доводилось би платити лише за газ щонайменше 800 гривень, розказує господарка. 4 роки поспіль вона оформляє субсидію. Завдяки цьому суттєво скорочує витрати і сімейного бюджету, економлячи понад 400 гривень. Десь примірно 800 гривень, але якщо велика зима, то виходить і до 1000 гривень мені треба платити. І майже половину оплачує держава, а остальне оплачую я. 408 гривень і 90 копійок платить держава, і 263 гривні оплачуємо ми обов'язкову плату. Село Баранинці знаходиться лише у 10 кілометрах від Ужгорода. Окрім цього населеного пункту, до складу Баранинської сільської ради входять ще й Барвінок, Підгорб та Довге Поле. Із 3600 людей лише 28 знаходяться на обліку в районному управлінні соцзахисту. Державною допомогою користуються здебільшого пенсіонери та неповні сім'ї. Співпраця із соціальними працівниками налагоджена, запевняє сільський голова. Любий громадянин, який хоче одержати субсидію, він приходить до нас, ми йому надаємо відповідні довідки там про квадратуру будинку, чи користується газом, чи пічним опаленням. І таким чином через посередника, тобто соціального працівника, ми передаємо ці бумаги в управління соціального захисту. На кожній сільській раді розміщені інформаційні стенди нашого управління. Також на кожній сільській раді є уповноважена особа або соціальний працівник, який доносить пакети документів для призначення субсидій і всіх інших соціальних допомог в наше управління. В цілому ж в Ужгородському районі 3 тисячі осіб мають пільги від 25 до 100% в залежності від категорії пільговика. Серед них порівняно невелика кількість отримувачів субсидій. Пояснюють це рівнем зайнятості населення і стабільними доходами. Протягом 2013 року 172 сім'ї скористувалися субсидією на скраплений газ і тверде паливо на суму 160,5 тисяч гривень. Станом на 1 січня було призначено 274 субсидії на опалювальний період 2013-2014 років. Тож, порядок надання субсидії максимально спрощений, запевняють в управлінні. Головне, аби люди вірили, що економити власні кошти за рахунок держави у такому випадку реально. У закарпатських лікарів розпочався зимовий травматичний сезон. Через опади та різку зміну температури на дорогах та тротуарах ожеледиться. Відтак, чимало закарпатців, як пішоходів, так і водіїв, потрапляють до медичних закладів з різними травмами. Скільки людей постраждало в перші дні негоди та як уберегтися від небезпечних ситуацій, дізнавалася Марія Рибченко. Через ожеледицю Ужгородці дедалі частіше відвідують місцевий травмопункт. Щодня серед 40 пацієнтів – 5 людей, котрі постраждали на тротуарах обласного центру. Здебільшого це люди похилого віку з різними травмами. Більше розтягнення зв'язок, переломи кісточок в гомілково-ступневому суглобі і перелом у променево-зап'ясному суглобі. Небезпека на вулиці чатує і зверху, і знизу. Не варто проходити близько від будинків, щоб уникнути падіння бурульки на голову. Також треба обережно пересуватися тротуарами, адже під шаром снігу може бути лід. А найголовніше – зручне взуття. Треба брати взуття на широкій подошві, щоб м'яка була подошва, і бажано з протектором великим, щоб вона менше скользила. Бажано високий взяти, щоб, якщо можна, навіть на шнуровці, яка би тримала гомілково-ступневий суглоб, в разі підвертання ноги, ще за допомогою взуття підтримувати зв'язочки і так далі. Тепер не каблуки, не підбори, абсолютно в дану погоду одягати ніякому разі не можна. Від зимової негоди страждають і закарпатські.
закарпатські автовласники. За останні кілька днів на дорогах області сталося дві дорожньо-транспортні пригоди, в яких травмувалися люди. За місяць у краї трапилися 33 аварії з потерпілими, де 8 людей загинуло і 38 зазнало травм. Щоб уникнути нещасних випадків під час негоди, даївці закликають водіїв дотримуватися простих правил. Для водіїв в першу чергу повинні вони включити світло фар, щоб обозначити свій транспортний засіб на дорозі. По-друге, звісно, це зимова гума, тобто я думаю, що всі розумні водії це знають і це використовують. Для автомобілів великовагових, великогабаритних обов'язково при слідуванні через перевальні зони потрібно з собою мати в арсеналі ланцюги протиковзання і використовувати їх у разі, якщо виникне потреба. Також водіям слід обов'язково дотримуватися безпечної швидкості, навіть якщо вона значно нижча за прописані правилами показники. Крім цього, необхідно тримати дистанцію, аби не сталося зіткнення одразу кількох машин. Як правильно чистити зуби, вчать стоматологи інтерни Ужгородського національного університету. З вересня в Ужгороді триває проект «Здорова усмішка дітей Закарпаття», що передбачає профілактику захворювань ротової порожнини. В ігровій формі лікарі вчать малечу користуватися засобами гігієни. Аби зосередити увагу дітей, використовують різноманітні моделі, малюнки та розповідають казки. Наразі проект охоплює два дошкільні заклади Ужгорода. Згодом планують долучити усі садочки міста, а також завітати у райони, де вчитимуть дітей віком від 3 до 6 років правилам гігієни. Легше навчанню піддаються діти, і саме діти дошкільного віку. Вони сприймають усе як вперше, а якщо це ще подавати в формі гри, то це дуже ефективно. Вони це запам'ятовують, розказують своїм батькам, старшим братам, братикам і сестричкам, і навчають діт. Таким чином це буде дуже ефективний спосіб профілактики. Саме тому ми з лікарями-інтернами стоматологічного факультету в рамках їх навчальної програми ходимо зараз в дитячі садочки і вчимо фактично індивідуально діток чистити зубки. Тобто показуємо їм, як це робити, виставляємо їм руки. Наразі це вся інформація. Більше розкажемо і покажемо у вечірньому випуску о 19:00. Тож вмикайте телеканал ТИС-1 вчасно. Я ж бажаю вам гарного дня і до зустрічі.